Окупанти свідомо затягують суд над фігурантами Ялтинської групи у справі про так званий тероризм. Сьогодні Емір Усейн Куку, Арсен Джепаров, Рефат Алімов, Муслім Алієв, Енвер Бекіров та Вадим Сірук мали виступити з останнім словом у ростовському суді. Однак спочатку прокурор викладав свою думку щодо термінів ісламу, а згодом суддя переніс судове засідання на 8 листопада, буцімто щоб бранці змогли підготувати свою відповідь. Нагадаю, чоловіків окупанти затримали в лютому 2016-го. Їм закидають спробу повалення державного ладу та причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Чоловікам загрожують тюремні сроки більше 10 років за ґратами. Про незаконні судилища в окупованому Криму і про так звані справи про тероризм, зокрема, говорили і на щомісячному засіданні Кримської солідарності. Подробиці далі. На підтримку бранців з Ялтинської групи під час засідання Кримської солідарності провели флешмоб. Люди фотографувалися з плакатами із хештегами «Фрі» і з прізвищами усіх 6 політбранців у цій справі. Для 59-річного Енвера Бекірова прокурор просить 20,5 років тюрми. А якщо скласти усі терміни ялтинських бранців, які приготували окупанти, виходить 100 років. Всі слышали, що прокурор запросив почти 100 років ребятам. Якщо посмотреть только, например, по сроку Энвера, ему запросил самый большой прокурор 20,5 лет. Учитывая то, что Энвера почти 60 лет, то это можно расценивать как пожизненный срок. Підтримати бранців та їх родини знову зібралися Кримська солідарність. Поодинці горе окупаційного терору пережити було би набагато важче. Чи не щотижня нові повідомлення про затримання, тиск і залякування. Будь-які законні спроби довести абсурдність звинувачень російською судовою машиною сприймаються як зухвальство. Як, наприклад, у випадку журналіста Нарімана Мемедемінова, якого і засудили, як вважають окупанти, всього лише до 2,5 років. Велико було удивлення прокурора, коли Наріман і ми, як защитники, я і Демсі Медляев, написали апелляционную жалобу с требованием все-таки вынести оправдательный приговор. В практике это почти никогда не случается. У засудженого Ремзі Меметова загострилася хронічна хвороба. Про це повідомив його адвокат Рустем Кемілєв. Без палички ув'язнений не може ходити. Кримського татарина російські силовики заарештували у травні 2016-го. Після обшуків у його помешканні в Бахчисараї чоловіка звинуватили в екстремізмі та участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Суд присудив йому покарання 9 років суворого режиму. Згодом термін ув'язнення скоротили на 3 місяці. Ремзи Ага хромал, у него в руке была палочка. Я был очень удивлен этому, потому что я не знал. Оказывается, у Ремзи Ага есть хроническая болезнь, артроз. И весной и осенью она прогрессирует. Естественно, в условиях колонии при необеспечении должного питания и витаминов эта болезнь, она ухудшилась, и ему просто больно наступать на ногу. Чергові збори Кримської солідарності показали єдність кримців і готовність протистояти свавіллю окупантів. Вони хочуть, аби їхні брати в СІЗО чи колоніях відчули підтримку громади. Для покараних штрафами зібрали більше 1,5 тонни 10-рублевих монет, щоб підкреслити дріб'язковість зазіхань окупантів на свободу цілого народу. Ріана Алієва, Заман, АТР.